Прокидайся, Одеса, на годиннику 7 ранку, а це означає, що настав час налити собі не тільки кави та чаю, а й подивитися інформаційно-розважальне шоу «Ранок» на каналі «Одеса Суспільне». І, крім того, хочу представити вам свою співведучу Зоряну Безпалько. Також сьогоднішній ранок ми проведемо в компанії Володимира Заюнчковського. Тож за вікном погода нас радує, температура повітря становить близько 20 градусів і на майбутнє серйозних змін в принципі не передбачається, що також нас не може не радувати. Але по-справжньому жарким буде наш ефір, оскільки до нас завітає фітнес-тренер, реабілітолог Тетяна Воротіліна і розкаже секрети мотивації. Також ми поспілкуємось з організаторами нового арт-майданчика «Арт-балкон» Тетяною Петракевич та Лесею Вербою. А пізніше до нас приєднається редактор та ведучий Одеської обласної студентської ліги сміху Дмитро Шевчук. І з ним поговоримо про гумор в Одесі та Одеській області. Але перед цим пропонуємо подивитися музичний кліп та зарядитися ранковою руханкою. Я знаю, ти була ще не одна, а я знайшов тебе таке життя. І пам'ятаю я твої слова, що хочеш бути ближче, як вона. Рахуєш дні, щоб стати як той пах, і полетіти далі зі мною там. І чую голос я твоєї душі, що танцював. Прошу, станцюй зі мною цю ніч, забудь всі проблеми в тому річ. Я хочу, щоб ти була моя, тож зрозумій прості слова. Не відвертай цей час та сад, і не трапа цих гора. Знаєш, що будем слухатися свого серця, і це відверто. Я хочу бути разом. Тепер ти знов змінила своє життя, а у свідомості постаташ сама. І знову хочеш ти почути слова, відчути боля, це є твоя мета. Я знаю, ти вже бачиш цей сюжет, якому нас малює поет. Ця історія вже не добра, але в позиції майбутнього дня. Прошу, станцюй зі мною у цю ніч, забудь всі проблеми в тому річ. Я хочу, щоб ти була моя, тож зрозумій прості слова. Не відбатай цей час на сад, і не трапай цей пора. Знаєш, що будем слухатися свого серця, і це відвато. Я хочу бути разом. І нам не треба цих порад. Знаю, що будем слухатися свого серця, і це відверто. Я хочу бути разом у цю ніч, цю ніч. Прошу, станцюй зі мною у цю ніч, забудь всі проблеми. Доброе утро! И сегодня у нас снова с вами утренняя зарядка на берегу моря.
Погода хорошая, поэтому можно выйти и размяться. Сегодня будут дыхательные упражнения и упражнения на растяжение мышц спины. Делаем глубокий вдох, тянемся вверх, выдох. Еще раз вдох, выдох и снова вдох. Руки оставляем наверху, наклоняемся вперед, тянемся несколько движений. 1, 2, 3, 4, 5. И опускаемся вниз круглой спиной. Тянемся за стопами. Пытаемся коснуться пола. Медленно вырастаем наверх, позвонок за позвонком. Еще раз вдох. Тянемся вниз. 1, 2, 3, 4, 5. Круглой спиной опускаемся вниз, тянемся к полу. 1, 2, 3, 4, 5. Медленно вырастаем наверх и снова вдох. Тянемся вперед. 1, 2, 3, 4, 5. Опускаемся вниз, тянемся к полу. 2, 3, 4, 5. Медленно вырастаем наверх, позвонок за позвонком. Руки в стороны, ноги максимально широко. Правая рука, левая нога. 1, взгляд наверх. 2, 3, 4, 5. 10 повторений. 6, 7, 8, 9. И еще один раз. 10. Делаем вдох. Выдох. Левая рука, правая нога. 1, взгляд наверх. 2, вдох наверх. Выдох. 3, 4, 5, 6, 7, 8, вдох, выдох. 9, еще один раз. 10. Отлично, сложили руки ближе, стопы вместе, практически на ширине вашего таза. Ширина таза – это ширина ваших тазовых костей. Стопы стоят параллельно друг другу, вторые пальцы ног, как будто бы на рельсах, и вы трамвай или поезд. Согните, пожалуйста, правую руку в локте, поставьте на затылок ладонь, вторая рука на ребра. Делаем глубокий вдох, по диагонали тянемся наверх, 10 вдохов. Вдох, выдох. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тянемся вверх. 9, 10. Отлично, меняем сторону. Левая рука, затылок, ребра. Дышим больше в левое легкое. Вдох. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. По диагонали наверх. 8. Не скручиваемся. 9, 10. Отлично. Делаем вдох. Выдох. Сгибаем обе руки в локтях. Ставим ладонь на ладонь. И на затылок. Локти раскрыты, плечи не поднимаем. Поворот направо на вдохе. Как по спирали, как будто бы вы закручиваете штопор или раскручиваете бок. Вдох, выдох. 1, вдох, выдох. 2. Таз при этом стабилен. 3, вдох, выдох. 4, 5, вдох, выдох. 6, 7, 8, 9, 10. Отлично, руки опускаем вниз. Круги плечами, большие круги. 2, 3, 4, 5. И вперед. 1, 2, 3, 4, 5. Снова вдох, беремся за запястье правой руки. Вдох по диагонали. 1, 2, 3, 4, 5.
Еще 5, 6, 7. Вытягиваем себя наверх. 8, 9, 10. Меняем запястье. 1, 2, 3, 4, 5. Хороший вдох. 6, 7, 8, вдох, 9, 10. Опускаем руки вниз, делаем вдох, вытягиваемся, выдох. Еще раз вдох, выдох. Ставьте руки на низ ребер. Попытайтесь подышать диафрагмой таким образом, чтобы ваши ребра улыбались. Делаем глубокий вдох, выдох. Плечи при этом не поднимаются, живот не движим. Мы улыбаемся ребрами. Представьте, что вы раздвигаете ребра в стороны. Вдох, 2, 3, 4, 5. Выдох, 2, 3, 4, 5. 3, 4, 5. Выдох, 2, 3, 4, 5. Вдох, 2, 3, 4, 5. Выдох, 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. Выдох, 2, 3, 4, 5. Это мы с вами подышали диафрагмами. Давайте теперь попробуем подышать верхом легких. Представьте, что плечи – это горы, а ваша голова – это солнце, которое будет вставать из-за гор. У нас солнышко уже встало, но мы поможем ему встать еще выше. Итак, приготовьтесь, станьте на треугольник стопы, косточка под большим пальцем, под мизинцем, середина пятки. Колени у вас не переразогнуты, слегка смягченные. Хорошо, найдем нейтральное положение таза. Застегнем брюки наполовину с высокой талии. Вырастим макушкой вверх. Представим, что между нашими позвонками набираются воздушные шарики гели. Мы растем все выше и выше. Макушкой тянемся вверх, копчиком вниз. Итак, мы сейчас будем у вас... Солнце будет вставать из-за гор. Представьте, что мы живем где-то в горах, и ваши горы опускаются вниз, и солнце встает. Вдох, выдох. Лопатки будут стремиться вниз по диагонали в противоположные карманы брюк. Вдох, выдох. И вдох, выдох. Еще. Вдох, выдох. Еще раз. Вдох, выдох. Давайте добавим движение животом. Дышим в живот. Вдох, выдох. Вдох, выдох. Еще раз. Вдох, выдох. И снова. Вдох, выдох. А теперь подышим животом, улыбнемся ребрами, и пусть наше солнце встанет из-за гор. Подышали животом, набрали бабочек в живот, выпустили бабочек. Улыбнулись ребрами. Пусть солнце встанет из-за гор. Хорошо, еще раз. Бабочки в животе, выпустили бабочек. Улыбнулись ребрами. Отлично, солнце встало из-за гор. Вдох, выдох. Эти упражнения можно повторять несколько раз. Это дыхательные упражнения, которые могут, помогут вам восстановить дыхание, успокоиться. Если вы хотите немножко добавить темпа в свою жизнь, чуть-чуть проснуться, подышите верхом легких. Пусть ваше солнце встанет из-за гор. Разбудите себя, как солнышко. Если вы хотите успокоиться, подышите животом. Диафрагмальное дыхание для вас будет нейтральным дыханием каждый день. Пытайтесь увеличить объем вентилируемых легких для того, чтобы вам было легче летом дышать. И не забывайте, чем становится теплее, вам необходимо пить больше жидкости, чистой воды. Можете посчитать в нее зеленый чай, если вам он нравится. Но если вы пьете кофе, не забывайте, что в чашке кофе столько же в 2 раза больше жидкости чистой воды, либо же чая. Итак, продолжим. Дальше следующие дыхательные упражнения у нас пройдут внизу. Мы делаем вдох, становимся на край коврика. Глубокий вдох, на выдохе подбородок груди, медленно скручиваемся вниз, позвонок за позвонком. И спускаемся в опору на 4. А в опоре на 4 старайтесь, чтобы ваша ладонь была под вашим плечом.
Хорошо. Ваше колено было под вашим тазобедренным суставом. Не прогибайте поясницу. Макушкой тянемся вверх, копчиком. Макушкой тянемся вперед, копчиком назад. Угу. Делаем глубокий вдох, пускаем бабочек в живот, выпускаем бабочек живота. Впустили, выпустили. Еще несколько упражнений. Впустили, выпустили. Впустили бабочек. Впустили, впустили, выпустили. Еще пару движений. Хорошо. Сейчас мы с вами будем нырять под руку. Делаем глубокий вдох, вытягиваем руку, выводим ее через сторону и ныряем. Вдох. Выдох. Вдох, выдох. И еще раз. Вдох, выдох. Представьте, что мы с вами плывем. Выдох. Вдох. Два. Три. Четыре. Пять. Еще пять повторений. Шесть. Семь. Восемь. Девять. 10. Отлично. Давайте еще раз подышим животом. Запустим бабочек, выпустим. Запустим бабочек, выпустим бабочек. Запустим, выпустим бабочек. Отлично. Давайте сделаем несколько упражнений наверх. То мы все с вами дышим, дышим. А укреплять наши руки тоже необходимо. Лето, майки, футболки. Поэтому все, что на виду, должно быть в тонусе. Мы сейчас будем с вами отжиматься на трицепс. Делаем глубокий вдох. Макушкой тянемся по диагонали вниз. Локти до дур корпуса. Один. Угу. Отлично. Два. Три. Четыре. Пять. Шесть. Семь. Восемь. Девять. И еще один раз. 10. Отлично. Присаживаемся в турецкую позу. Хорошим завершением разминки будет разминка вашей шеи. За целый день она у вас главный руководитель. Куда повернуть? Она вам помогает. Повороты. Скручивание. Отлично. И вытяжение по диагонали. Вдох. Выдох. Два. Три. Четыре. Пять. Присаживаемся. Дыхаем свежий воздух. Наполняемся. И вперед. На целый день. Хорошего вам дня. Ну що ж, Зоряна, я думаю, що після такої зарядки і руханки могли прокинутися не тільки ті, хто тільки встав з ліжка, а ті, хто розплющив очі. Отож, скажи мені, ти взагалі робиш якусь зарядку вранці чи якусь гімнастику, може? Однозначно. Ну, знаєш, як то кажуть, раз на раз не приходиться. Інколи можу прокинутись там за 5 хвилин зібратись і вибігти з дому, а коли більш такий розважливий ранок, то це я можу прокинутись, там, випити там склянку води і там якось порозтягуватись, поробити якісь вправи. Тоді я відчуваю, що я прокинулась, день почався і, в принципі, можна там йти там підкорювати світ. Ну, я взагалі-то теж роблю гімнастику, займаюся йогою, пілатесом. Та ти ж. Так, так, брешу тобі зараз про це все. Так, але дійсно на це немає часу. Ой, Вова, по-моєму, в тебе бажання немає. Тобі не здається, що в мене немає бажання, але ти знаєш, я заряджаюсь не тільки цим, не тільки цими вправами, які я не роблю, але й кавою і свіжими інтернет-новинами з інтернет-простору не тільки у світі, а й в Одесі. До речі, можемо поговорити про це зараз прямо. Ну, давай. Розкажи, бо я сьогодні робила зарядку вранці, а ти, бачу, підготував огляд. Так, давай. Так, було таке, було таке. Отож, що я хочу тобі розказати. По-перше, яка твоя відповідь, знаєш, на таке питання, Лорел чи Яні? А, я знаю, до чого ти зараз будеш вести. Так, я також це бачила.
Ти бачила і, мабуть, чула, Так, бо так, це так. аудіомем, який зараз ламає голови всім інтернет-користувачам, оскільки хтось чує Яні, а хтось чує Лорел. До речі, шановні наші телеглядачі, ви теж можете залишити свій коментар, що ви саме чуєте, Яні чи Лорел. У нас є посилання, за яким ви можете пройти, і саме там, під постом, який відображає наш ефір, ви можете залишити свій коментар. Коментар. Отож, можемо послухати. Так, я думаю, потрібно. Лорел. Ти що чуєш? Не повіриш, перше слово, яке почула, це було Яні, і потім кілька разів повторювалось Лорел. Так, звісно, але знаєш, чому різниця, в чому взагалі фішка цього аудіомему? Тут є навіть пояснення так, якесь? Так, звісно, я довго шукав відповідь, на що це було робити, ага. Такий аудіомем, і знайшов таку цікавинку, що людина сприймає по-різному різні звукові частоти. І наш слух з часом втрачає таку можливість. Якщо ти чуєш Яні, то це означає, що твій слух сприймає високі частоти. І з часом саме ця можливість і втрачається людським слухом. А багато хто чує Лорел просто і не чує взагалі-то Яні. Особисто я, ну як і ти зараз, теж почув два варіанти, і це можна сказати, що ми з тобою ще не старі, не досить Ой. Старі. Ну не знаю, я лише один раз почула Яні, а далі Лорел. По-моєму, це, знаєш, годинник тікає, пора задуматись, скільки вже років. Все може бути. Проте я вважаю, що це можна розвивати якось свій слух і берегти його також. Молодість розвивати? Молодість теж можна розвивати. Хтось навіть розвиває її до сих пір. Можна багатьох зірок взяти в такому випадку. Отож, а які у тебе новини, що ти знайшла в інтернеті? О, я такий не менш цікавий хочу розказати, не тільки як ти про Лорел і Яні. Взагалі зараз в мережах активно обговорюється весілля Меган Маркл та принца Гаррі. Я думаю, всі це бачили, весь світ слідкував за їх весіллям. Але цікавий той факт, що ось ми бачимо на екрані. Більш ніж весілля обговорюють реакцію бабусі принца Гаррі і Єлизавети II. Хтось її порівнює, ну, взагалі користувачі обговорюють її такий невимушений вираз обличчя. Такий, не знаю, серйозний. І дуже багато з них порівнюють її навіть з українською бабусею, яка сидить під під'їздом і пильно дивиться, там обговорює всіх, хто ходить кругом і таким своїм якимось, не знаю, засуджуючим поглядом, наче, ну, от, якось так. Або бабуся, типова бабуся, яка чекає своєї черги в комунальних службах, комунальних установах, або така, що чекає пенсію і не дочекається, коли її піднімуть. Отож, які ще можуть бути варіанти? Так, ну, варіантів може бути багато, проте це нам свідчить про її вихованість, оскільки всі члени королівської родини виховуються так, щоб не показувати свої емоції на людях. Тобто так. Ми бачимо відверто, що Єлизавета II з таким, як то кажуть, покерфейс дивиться і спостерігає за майбутньою невісткою, онучатою, і за своїм онуком. Отож, ми можемо тільки побажати Єлизаветі II здоров'я, дочекатися правнуків від свого онука і, звісно, більш гарного настрою, більш посмішок. Так, а ще ми ж зараз прикидувались Вовою свої версії, що може означати вираз обличчя Єлизавети II. А ви також коментуйте у Фейсбук, і які версії, власне, у вас, і які новини вас останнім часом цікавлять. І ми почитаємо, і в наступних ефірах також про це поговоримо. Так. Але давай все-таки повернемося про те, що обговорюють зараз. В Одесі зараз. В Одесі в соцмережах. Одеса, да, давай. Пов'язано з Одесою. Нещодавно в інтернеті з'явилася світлина, яка демонструє нам бігборд. Бігборд, який знаходиться, ось він такий бігборд.
який знаходиться на трасі 7 кілометр Одеса-Київ. І він демонструє нам що? Що Ксюха обходи женатих стороною. Ксюха, Ксюха. Так, можна подумати, що це якась дивина, і це, які, водії, які приїжджають до Одеси, також дивляться і не мають гадки, що то за Ксюха взагалі, і як то воно пов'язано з в'їздом в Одесу. Але тобі було з фото. Так, так, з там фото. З фото і сердечко. Хтось, ти знаєш, хтось вітає своїх коханих з днем народження, хтось так вітає з народженням дитини, а Ксюху попередили. Ксюху попередили і сказали, щоб вона обходила дружиних стороною. Проте... А які версії можуть так бути? От хто, хто? Версії взагалі то може бути безліч. Хто це написав? Ну, саме проста, це якась жінка, яка оберігає свого чоловіка від коханки. Але є така версія, що це може бути підсказка для людини, яка виконує квест на 7 кілометрі. Також це так дружня порада Ксюші обходити одружених, бо вони можуть причинити якісь... Вкусити? Так, можуть вкусити, можуть щось інше зробити, оскільки вони непередбачувані, ці одружені. Також це... Бо звідки тобі знати? Ну, не знаю. Ну, я чув таку інформацію. Також є варіант, що то хлопець попереджає свою невірну подругу. Тобто він їй рекомендує обходити одружених стороною. А не одружених можна не обходити? Ну, не знаю. Ну, але це бачиш, нелогічно. От я зі своєю логікою тобі кажу, це цей варіант от в корінь. Я думаю, що це така дружня порада від хлопця для своєї дівчини. І ще є такий варіант, що Ксюху попереджує подруга, яка втомилася слухати її розповіді про її романи з одруженими. Це, мабуть, саме близьке до реальності, мені здається, твердження, оскільки взагалі-то дівчата часто жаліються, що вони покохали чоловіка, а він одружений. Він одружений, а так, я не знала, а в нього є дружина. Там, та? Так, так, звісно. Ні-ні, я не знаю. Ти не знаєш, тобто і у тебе подруг таких не було навіть? Ух, ні. Ну і добре. А ні, хоча, знаєш, у мене є подруга, якій дуже сподобався викладач, і вона така каже: ой, приходжу я на пари, а в нього от обручка на руці. Тобто вона така думає, все. Вона розчарована. Вона розчарувалась. Її серце було розбите, як і любов до предмету. Добре. І взагалі-то, ти знаєш, я думаю, що цей такий слоган може стосуватися не тільки дівчат, а й чоловіків. Отож, я теж буду обходити одружених чоловіків стороною. Що ми можемо ще обсудити? Я нещодавно почув, що в Одесі була така новина, що в клубі «Ітака» було захоплено пляж. Незаконно, але міськрада наша доблесна сказала, що звісно, цю площадку, яка була захоплена Ітакою, буде демонтовано. Що ти вважаєш по цьому з цього приводу? Чесно, я дуже люблю Аркадію і я люблю будь-які пляжі. Я, звичайно, за те, щоб все переходило там у власність городян, щоб у людей був доступ відкритий до пляжів. Але якщо все культурно, ніхто нікому не заважає, то чому ні? Якщо це піти на компроміс із, власне, з нічним клубом та з міською радою, то якщо це питання правильно врегулювати, то... Але, на мою думку, все одно, все ж таки, пляжі мають залишатися чистими, оскільки попередує це тому, що в купальний сезон туристи не зможуть нормально відпочити, засмагати та навіть просто купатися. Я взагалі вважаю, що пляжі повинні бути завжди вільні від таких будов і... Це буде прекрасно, коли ти виходиш, уяви, в Аркадію, ти виходиш така насторожена, і після цього одразу ти бачиш, що всі пляжі пусті. Немає жодних будов на них якихось, і ти можеш спокійно засмагати,
Можеш не перейматися, що тобі треба заплатити якісь гроші за те, щоб ти пішла і зайняла місце на цьому пляжі. Отже, що тобі можу сказати? Це о, прекрасно. По-моєму, ти зараз розповідаєш про паралельний всесвіт. Я просто розчулася. Тримай свої емоції в руках. Так, а зараз пропонуємо подивитися кліп, музичний кліп. Новини. Вову, що? Зараз час, власне, для новин. І ми передаємо слово Кирилу. Кирилу, що там у тебе? Доброго ранку, дякую, Зоряно та Володимире. В ефірі програма «Факти». О 19.00 біля російського консульства в Одесі відбудеться акція солідарності з Олегом Сенцовим та іншими українцями, що опинилися в лапах російського тоталітарного режиму. Нагадаємо, кінорежисера Олега Сенцова звинуватили у вчиненні та плануванні терактів. За версією слідства, у 2014 році Сенцов створив терористичне співтовариство, учасники якого підпалили двері російської громади Криму і вікна відділення «Єдиної Росії» в Сімферополі, а також готували підриви пам'ятників Леніну і «Вічного вогню». Український режисер отримав 20 років колонії суворого режиму. У березні 2016 року Сенцова етапували в колонію до Якутська. В 2017 році перевезли звідти в Лабетнанги. Свою провину він не визнає. Задля привернення уваги громадськості Олег Сенцов 14 травня оголосив голодування, яке вже триває 10-ту добу. Наша знімальна група буде присутня на акції солідарності. Дивіться сюжет в наступних випусках «Фактів». Керуючий футбольного клубу «Балкани» Дмитро Голубов спростував інформацію щодо участі команди у договірних матчах. Я себе вважаю, що мені відносно ні себе, ні все руководство, ні тренерський штаб, ні ігроків. Для мене це було кредо, що договірний матч футбольний клуб «Балкани» я не знаю, що. Нагадаємо, правоохоронні органи провели понад 50 обшуків в 9 областях України задля виявлення організаторів договірних матчів. Серед підозрюваних – гравці, тренери, арбітри, а також президенти 35 професійних клубів, що виступають в 4 українських дивізіонах. Серед них – 3 клуби Одеської області – «Реал Фарма», «Балкани» та «Жемчужина». Директор футбольного клубу «Реал Фарма» Микола Ліховідов спростував інформацію щодо участі команди у договірних матчах. Наразі ми намагаємось зв'язатися із представниками «Жемчужини», аби отримати коментарі щодо ситуації. Вчора одеський чорноморець обіграв Полтаву в першому матчі за місце у прем'єр-лізі. Кирило Ковалець закинув м'яча через стінку зі штрафного. Рахунок 1-0 на користь чорноморця. Вболівальники поділилися враженнями від матчу з нашою знімальною групою. Поділіться враженнями про матч, будь ласка. Впечатлення середнє, скажімо так, могло бути краще, тому що знаю команду «Чорноморець» не понаслышке. Дуже хороша гра, мені дуже все подобалось, прям супер, прям емоції отримав колосальні. Гра була дуже цікава. «Чорноморець» виграв 1-0, але ще стоїть ответний матч. Поэтому будем надеяться, что там тоже будет благоприятный исход и большой футбол в Одессе будет существовать, будет жить дальше. Матч у відповідь відбудеться у неділю 27 травня у Полтаві. Сьогодні по Одесі та області очікується мінлива хмарність без опадів, повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по місту Одеса 26-28 градусів тепла. По Одеській області 24-29 градусів з позначкою «плюс». Температура морської води в районі пляжу Ланжерон 18-19 градусів. Атмосферний тиск 762 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря вранці 60%, в день зменшиться до 40%. Схід сонця о 5 годині 12 хвилин, захід о 20:35. На автошляхах області видимість добра.
Це всі новини. Побачимось у наступних випусках фактів. А я передаю слово своїм колегам Володимиру і Зоряні. Отож. Дякуємо, Кириле, і ми продовжуємо наш ранок. Отож, я хотіла запитати Вова, як давно ти мав нагоду прогулятись Приморським бульваром та глянути з Потьомкінських сходів на наш морвокзал? Не дуже давно, але ти знаєш, Зоряно, не було такої можливості остановитись і помилуватись видом, який можна наблюдати з Потьомкінських сходів. Я тобі, знаєш, побажаю знайти час і все-таки присвятити якийсь час, щоб помилуватись Одесою, ще поки не зовсім почався туристичний сезон, тому що потім, справді, ці історичні вулиці, місця, вони будуть повністю зайняті. А зараз пропоную переглянути сюжет про унікального одеського екскурсовода. Батюшка проснулся там ближе к обедне. Ну и надо сходить же утренний мацион, да. А тут закрыт. В 1828 году в Одессу приезжает Михаил Семенович Воронцов, становится генерал-губернатором. Строится впервые, кстати, в Российской империи. Строится специально здание для музея и библиотеки. Еще один фрегат пытался его сорвать с мель, и не удалось. Капитан получает смертельное ранение, и команда вся сдается. Но когда приехал Михаил Семенович Воронцов, он строит в начале бульвара свою резиденцию, да, Воронцовский дворец. С 6 века до нашей эры тут были древние греки. Ну вот мы подойдем к раскопу, я чуть больше расскажу об этой части истории. Зовут меня Максим Кириллов. Я экскурсовод, я общественный деятель, да, занимаюсь общественной деятельностью, возглавляю общественную организацию «Рівноправне суспільство». Ну, я люблю свой очень город, я люблю делиться своими знаниями о нем с одесситами, с приезжими, с гостями нашего города. То есть я влюблен в Одессу. А як виникла ідея саме проводити екскурсії, займатися такою діяльністю? Ну, в 2016 году я познакомился с одним замечательным человеком, да, Александр Бабич. Он открыл курсы экскурсоводов. Я попросился к нему, меня взяли с радостью, как мне кажется. И вот закончив эти курсы, очень такие серьезные, да, серьезный подход, 5.5 месяцев, я сдал экзамен, ну и получил диплом. И после этого, с прошлого года, с 16 года, я начал водить экскурсии. Вожу я их для всех, да, то есть специально разрабатывал маршрут, чтобы было удобно людям, передвигающимся на колясках, чтобы было меньше бордюров, чтобы было где отдохнуть в теньке, потому что, ну, вы сами понимаете, в разгар жары, то довольно тяжело и крутить колеса, и еще что-то слушать, и жариться под солнцем. То есть специально разработал этот маршрут, по нему вожу людей на колясках, ну, людей с инвалидностью. Ну и более расширенный у меня маршрут для всех остальных, то есть людей без инвалидности, которые могут своим пешком, как говорят у нас в Одессе, прогуляться вместе со мной. Наскільки міське середовище наразі відповідає такому формату? Ну, я вам могу сказать честно, даже по сравнению с прошлым годом есть изменения. На самом деле очень много моментов есть таких не очень хороших, но изменения идут. Мы видим, наконец-то была отреставрирована и реконструирована
Преображенская улица и Соборная площадь, сделаны там съезды, заезды, то есть сейчас происходит то, что происходит сейчас в центре. Да, это есть определенные неудобства, но я надеюсь, что все они будут в ближайшее время устранены и появятся опять же нормальные тротуарные понижения. Кстати, могу сказать, что моя организация в том числе входит в рабочую группу, и без наших рекомендаций не принимаются проекты, которые касаются реконструкции тротуаров. То есть там должны появляться нормальные по нормам сделанные съезды, должна появляться тактильная плитка, то есть это происходит. Моя история, ну, 15 лет назад я получил травму, после которой все это время я передвигаюсь на коляске, и я играю в баскетбол на колясках, я стараюсь заниматься спортом, поддерживать себя в форме. Есть вот замечательный слоган у одной из туристических экскурсионных фирм, да, без рекламы будем, но кто знает, тот поймет. Мне очень нравится это выражение. Его говорит Саша Бабич, да, я влюбляю людей в Одессу. Вот мне хочется тоже, чтобы после моих экскурсий, как одесситы, так и гости, чуть-чуть больше полюбили или просто влюбились в наш замечательный город. Дякуємо. А хто є вашою підтримкою зараз? Моєю підтримкою моя сім'я, да, у мене прошлый год получился такой, скажем так, неоднозначный. Было и плохое, и хорошее. Я в прошлом году похоронил маму, да, и это был самый близкий человек мне, но и в то же время я обрел самого близкого человека. Я женился, и бусинка, привет, будешь смотреть. Это любимый человек, это моя жена, у нее есть дети, это моя семья, я вот, ну, дорожу очень этими людьми, которые меня окружают. Я дорожу своими друзьями, которые мне помогают всецело. Им тоже всем привет, всем, кто знает. Это очень много. Но самая большая поддержка – это, конечно же, семья. Это жена, ребенок, то есть это вот это вот, когда ты приходишь и получаешь дома, да, такой уют, комфорт, любовь тебе дарят. Это очень приятно, это классно. Друзі, нагадую, що ви дивитесь програму «Ранок Одеса», і ви можете зателефонувати нам за номером, який зараз бачите на екрані. Отож, ми працюємо для вас в прямому ефірі, і у вас є така нагода задати нам питання або задати питання нашій гості, яка вже у нас у студії. Зоряна? Так, сьогодні у нас в студії вітаємо Тетяну Воротіліну. Доброго дня. Так, тренер з фітнесу, реабілітолог, а також фітнес-тренер. Доброго дня. І з тенісом, теніс. Забувай, теніс. Який я раз оговорююсь? Щось не так. Можливо, не з тієї ноги встала якось? Все можливо. Мені звично, я завжди встаю з тієї. Так, я хочу почати з того, ви для багатьох дівчина мотивація. Ну, це справді так, є що тут приховувати. А хто мотивує вас? Спорт та я. Також, звісно, дуже мотивують люди, які відкликаються на мене. Тобто, я нещодавно відкрила для себе такий варіант спорту, як забіги, масові забіги. І от реакція людей, поки я біжу, вона надзвичайно мотивує. Вона змушує мене бігти швидше, змушує мене не зупинятись, і це надзвичайна підтримка. А як взагалі от ви дізналися про можливість таких бігових марафонів і інтернет? Інтернет. Все, так. Все інтернет. Так. Тобто ви просто може зареєструвалися чи ні? Я ще в минулому році, на початку весни, мене друг запрошував прийняти участь у Одеській соці. В минулому році там було 14 кілометрів, мені здається, от мінімальна дистанція.
І він мені пропонував, тому що на той момент я могла пробігти десь там, я не пам'ятаю, десь 2 чи 3 кілометри я могла пробігти, але пройти я вже могла 14-15. Але я подивилася, що ну, це буде надзвичайно довго. Я за той час, за адекватний час я не зможу цю дистанцію подолати. І я вирішила, ну, на наступний рік все точно, я там ці 15-14 mm-hmm. кілометрів я подолаю. А потім десь у грудні місяці я пробігла на початку грудня, мабуть, другого, в мене якраз був рівно рік, як я ходжу на протезі, я вирішила це відсвяткувати, я пробігла 10 кілометрів. І думаю така, ну, потрібно, якби, яка наступна ціль? 20. Ой, і тут я бачу, у Фейсбуці рекламу забігу якраз 18 березня в Одесі, і там є дистанція марафон, і є дистанція півмарафон. Думаю, чудово, 20-21, це вже якби немає різниці. Я зареєструвалась. На той момент я планувала, якби, що я вже буду бігти, приймати участь на більш спортивному протезі, тому що в мене були плани в січні місяці зробити собі спортивний протез, але не склалося з протезом. Але все одно я вирішила, ну, на цьому, значить, на цьому побіжу. Тобто ваш особистий рекорд – це 20 кілометрів, так, я розумію? Так. А взагалі плануєте якийсь новий щось подавати так, більше? Так, планую. Восени я думаю над тим, щоб пробігти марафон, а наступної весни я планую подолати Одеську сотку вже 100 кілометрів. 100 кілометрів. Я замислююся над тим, щоб просто стати о 5-й ранку і побігати десь у парку. А Тетяна крокує до своєї мети. 100 кілометрів. Зараз соромно признатись, але здається, я пробігаю 2-3 кілометри і кажу, божечко, дайте води, дайте чогось там, дайте сісти, дайте перевдягнутись, дайте поїсти. А взагалі, то як ви прийшли у спорт? Є така у вас історія, можливо, таємнича? У спорт я прийшла, коли я була ще дуже-дуже малою. Коли мені було 4 роки, мене батьки виганяли на стадіон бігати. Так, я дуже не хотіла. Я, як всі діти, в 4 роки, мені не хотілося йти бігати, особливо зранку. Особливо 4 кола по великому стадіону. Це було надзвичайно нудне заняття. Але потім, через декілька тижнів, я зрозуміла, ну, бігати мені все одно доведеться. І поки я біжу, ну, потрібно щось робити. І я почала там собі придумувати якісь історії, тобто фантазувати про щось вигадувати, і це допомагало мені скоротити час, і я не помічала вже через деякий період часу, я перестала помічати, що це так довго надзвичайно. А в 5 років я почала грати в теніс, я просто сама захотіла навчитись так, і з того часу я все життя граю в теніс. Тобто один з таких маленьких секретів мотивації – це відволікти себе від того, що ти бігаєш. Від складного, так. Коли тобі складно, звісно, потрібно переключити свою увагу на щось більш приємніше. І тоді, ну, навіть зараз, якщо мені потрібно щось написати, якусь статтю там написати, відповісти на якісь питання, прийняти якесь рішення, я йду бігати. Поки бігаєш, мозок інакше працює, це фізіологія, мозок інакше працює при рухах. Біг не потребує такої концентрації, наприклад, як там теніс. В теніс також можна грати і бігати, але коли ти сам тренуєшся, наприклад, біля стінки, коли ти граєш з партнером чи граєш на рахунок, про щось правильно думати досить складно, потрібно концентруватись на грі. Коли ти просто біжиш, особливо якщо це пробіжка чисто так, ну, для себе, для здоров'я, там, вранці, ти можеш паралельно думати про все, що завгодно. Тому що, ну, біг – це лише переставляння ніг, особливо якщо в тебе дві звичайні ноги, тобі не потрібно надзвичайно сильно концентруватись, як підняти ногу, як її поставити. Ніхто ж не думає, на яку висоту піднімати ногу, коли він йде по сходах. А я думаю. Так, я думаю, на яку висоту піднімати протез, тому що я не можу там підняти гомілковий суглоб, він не згинається в мене. А, ну, звичайно, люди, коли в них звичайні ноги, їм не потрібно про це думати. Це не складно. Так, це не складно. Тобто це ще й інтелектуальна діяльність. Ну, так.
Трошки. Скажіть, а от теніс, ви не думали перейти в якийсь інший вид спорту? Так, от з 5 років займались, це от ваша любов на все життя так, була, так? Так, так, так. І знаєте, це, що ви займались з маличку, це виховало ваш характер. Також так, це однозначно так, спорт, це, як то кажуть, найкраще виховання, і ваші батьки просто неймовірні молодці, що вони так поступили. А скажіть, будь ласка, у вас не було колись якогось моменту, коли ви думали, там, може там зайнятися офісною роботою, там, що спорт це вже таке залишатися як захоплення і там чимось іншим займатися? У мене не було бажання залишити спорт ніколи, але, на жаль, ну, деякі якби життєві ситуації змушують нас робити, приймати певні рішення. Коли я позаминулого року стрибала на милицях, мені запропонували досить непогану роботу в фірмі, в зовсім в іншій сфері, далеко від спорту. Але якби там був гарні перспективи, була досить хороша зарплатня, цікава робота. На той час мені дуже потрібні були гроші, тому що в мене багато боргів за якби операції щодо ноги. Плюс мені потрібно робити протези постійно. І на той момент, ну, якби займатися спортом я не могла. Я писала лише програми дистанційно по тренуванням. І тому я вирішила, ну добре. 1,5 року я працювала в офісі. Це був досить цікавий для мене досвід. Надзвичайно цікавий, я не звикла до такого. Перший час мене надзвичайно дратувало те, що наскільки люди, як багато часу вони просто витрачають задарма. Вони просто приходять і сидять. От після 5-ї години в нас всі абсолютно працівники сиділи і дивились на години, коли прийде 6-та. Вони могли там просто сидіти, нічого не робити. Деякі, хто більш-менш щось чимось цікавився, вони там щось читали в інтернеті. Інші просто сиділи. Просто сидять люди годину і чекають. Для мене, як для спортсмена, так, це зовсім не зрозуміло, як так можна. Це ваше життя. За цю годину можна зробити стільки корисного. Тому, ну, я, звісно, якщо не було якихось робочих задач, я уходила з офісу. Ну, навіщо там сидіти? Я не бачила в цьому сенсу. Але на щастя чи на жаль, не знаю. Ну, мабуть, на щастя. Зараз я цим дуже задоволена. В лютому цього року я закінчила повністю офісну роботу. Так, ми вітаємо не зійшли. Дякую. Ми не зійшлись по якимось принципам роботи і так далі з керівництвом компанії. Ми розійшлись, у нас різні погляди на життя і на те, як все має відбуватись, тому я повністю повернулася в спорт. І це набагато легше, тому що на останній рік, коли я все зробила протез, у мене було 3 тренування і офісна робота, і 3 тренування в день. Це так, досить виснажливо. І знаєте, коли я працювала в офісі, я бігаю там щоранку по трасі здоров'я, перебігаю, і буває там не часто, але бувало таке, що там декілька разів на тиждень хтось зупиняє мене, там, вау, клас, ви мене мотивуєте. І от я просто біжу, я просто тренуюсь, я нічого не роблю, а я вже роблю щось корисне. І я порівнюю з тим, що я сиджу багато годин в офісі, я якби вкладаю в це там свій час, своє знання, щось, і нічого корисного я не роблю. Ну, крім того, що я заробляю гроші, так, так, але по суті, ну, ніякої такої глобальної користі я не приношу. І мене це дуже, якби, турбувало. От я бачила дуже багато ваших фотографій в соцмережах, на просторах інтернету. От навіть коли був останній жіночий забіг, то ваших фото було найбільше. Як ви реагуєте на те, що от на вас звертають увагу більше, ніж? Ну, це нормально, слухайте. Ну, це абсолютно нормально для людей, це незвично. Все, що незвично, привертає увагу. Звісно, ну, якби така зачіска, вона привертає увагу, нога. Вона дуже привертає увагу, тому більше фотографують, плюс я гарний привід зараз для СМІ, для того, щоб про щось потрібно говорити. Зараз, скажімо відверто, в країні немає дуже багато тем, про які можна висвітлювати, а я дуже гарний інфоповід, тому це логічно. Так. От життя вам поставило таке випробування,
Буває. Так, це буває, я згоден. Але як ви все одно, не дивлячись на це, вирішили повернутися у спорт? Що вас мотивувало після цього? Ну, якби... Вирішила. Це, я думаю, до мене це невірне питання. Я коли ще в лікарні лежала на п'ятий день після аварії, я лікарю розповідала, зараз, через місяць, я встану, і, от все це закінчиться, я встану і побіжу. Угу. У мене не було питання закінчувати спорт. Ну, у мене не виникало такої думки ніколи. Я, ну там, як можна сказати, не в дитинстві, але коли мені було там років 17-18, всі ж там запитують, які там плани на майбутнє. І постійно задумуєшся. От в 9 класі, я пам'ятаю, я писала, що мені важливо, щоб моя робота була давала мені можливість подорожувати, спілкуватися з людьми, займатися спортом і гарно заробляти. У мене не було конкретної цілі, що я маю робити. Це ну, досить неважливо для мене. Вихователька така, ти не розумієш завдання. Ну, це, звісно, це якби стандартне таке. А потім, через деякий час, мене, то ти будеш що, займатися все життя спортом? Я кажу, так, чому ні? А як ти будеш бігати, там, коли тобі буде 40-50? Звичайно, ну, трохи повільніше. Як? Ну, трохи повільніше буду бігати, це ж логічно, як? Тобто, і в мене ніколи не виникало навіть сумніву щодо того, що колись там що, через щось я не зможу бігати. Так, був певний період, там рік я стрибувала на вулицях, я не могла бігати. Ну, але мені вдалося все ж таки знайти лікарів, які погодились на те, щоб відрізати мені ногу. Це також був мій вибір. Ну, я могла залишити її, чому ні, і не бігати. Ну, тобто, але для мене це не був варіант. Для когось, можливо, так. Але для мене, ну, я до цього звикла. Мені це подобається. Тому... Взагалі, я розумію і поважаю таких людей, коли є мета взагалі, дякую. Є мрія, і вони крокують до неї, незважаючи ні на що. Це, я вважаю, достойне того, щоб ми пишалися такими людьми. Отож, ще є таке питання... Можна від мене питання? Так. Які у вас захоплення, крім спорту, там погуляти, кіно, там, театр, що вам таке подобається? Ну, кіно також, кіно подобається, але небагато я зараз, ну зараз останні, там, не знаю, мабуть років 7, дивлюсь зазвичай фільми англійської мови в оригіналі. Мені не дуже подобається, не завжди їй вдалий переклад. В оригіналі більше емоцій, плюс ти... Якби не дарма витрачаєш час, ти навчаєшся. Тому що просто дивитися кіно, це якби ну, досить таке. Також люблю читати, в театр іноді хожу. Не часто, хотілося б частіше, але хожу. Люблю концерти, люблю подорожувати, дуже люблю море, світанки. Намагаюся якнайчастіше бувати на морі. До речі, про подорожі. А ви кажете, що любите подорожувати. А саме в яких країнах ви були? Ну, насправді не так багато. Я півтора роки прожила в Азії, в Камбоджі та в Таїланді. Була в Німеччині, там мені ногу відрізали. Була в Австрії. Та так, проїздом ще декілька країн, але ну, там, в Турції проїздом, в Дубаї проїздом була. Ну, не дуже багато, але мені подобається це. І я планую, що в майбутньому нинішня моя робота мені дозволить більше подорожувати, плюс бігати марафони в різних країнах. Це надзвичайно цікаво, тому що мені подобається вивчати міста саме в процесі бігу. Дякую. А задумувались про переїзд в іншу країну? Так, але не розумієте, як в мене немає конкретного там, що я хочу жити в цій країні. У мене є конкретно, я хочу подорожувати. Для того, щоб прийняти рішення, в якій країні ти хочеш жити, ну, на мій погляд, потрібно там деякий час прожити. Причому деякий час це не декілька тижнів, а півроку, рік. Отак. Тому на даний момент я просто хотіла подорожувати. А там з часом, колись, так, колись, через декілька там. Десятків років потрібно буде обрати якусь країну, а може ще зміниться. У мене вже, можливо, в мене будуть інші цілі, інші пріоритети, тому я не ставлю. Але так, все життя жити просто в Україні, ну ні. Ні. Взагалі, яка от у вас країна в планах найближча до відвідання? Найближча, мабуть, це Росія, тому що я в серпні біжу в Єкатеринбурзі півмарафон.
Тому я так думаю, що це найближча країна. А не, я маю на увазі не дистанцію, а можливо взагалі, от, де вам хочеться більше всього побувати, от, навіть зараз? Ну, пробігти мені дуже хочеться в Австрії. Мені дуже подобається Вена. Так, я там була, от, коли ще на Молицях я там стрибала, шукала лікарів, і мені надзвичайно сподобалася ця країна. Також дитяча мрія така моя – це Венеція. Так, я дуже люблю канали, дуже люблю водойми, тому надзвичайно хочу побувати. І, звісно, моя любов – це Азія, тому я сподіваюся, що наступного року взимку мені таки вдасться поїхати до Таїланду, подорожувати там, відвідати декілька островів та відпочити трохи. Хотіли б ви відвідати Китай чи Японію? Так. Побігати там, це надзвичайно великі можливості. Дякуємо вам велике за спілкування. Дякую, що починали з нами свій ранок. Нагадуємо, з нами була Тетяна Воротіліна, і ми передаємо далі слово службі новин. Доброго ранку, дякую, Зоряно та Володимире. В ефірі програма «Факти». О 19.00 біля російського консульства в Одесі відбудеться акція солідарності з Олегом Сенцовим та іншими українцями, що опинилися в лапах російського тоталітарного режиму. Нагадаємо, кінорежисера Олега Сенцова звинуватили у вчиненні та плануванні терактів. За версією слідства, у 2014 році Сенцов створив терористичне співтовариство, учасники якого підпалили двері російської громади Криму і вікна відділення «Єдиної Росії» в Сімферополі, а також готували підриви пам'ятників Леніну і «Вічного вогню». Український режисер отримав 20 років колонії суворого режиму. У березні 2016 року Сенцова етапували в колонію до Якутська. В 2017 році перевезли звідти в Лабетнанги. Свою провину він не визнає. Задля привернення уваги громадськості Олег Сенцов 14 травня оголосив голодування, яке вже триває 10-ту добу. Наша знімальна група буде присутня на акції солідарності. Дивіться сюжет в наступних випусках «Фактів». Керуючий футбольного клубу «Балкани» Дмитро Голубов спростував інформацію щодо участі команди у договірних матчах. Я себе вважаю нічим не виновним. Ні себе, ні все руководство, ні тренерський штаб, ні ігроків. Для мене це було кредо, що договірний матч футбольний клуб «Балкани» я не знаю, що це. Нагадаємо, правоохоронні органи провели понад 50 обшуків в 9 областях України задля виявлення організаторів договірних матчів. Серед підозрюваних – гравці, тренери, арбітри, а також президенти 35 професійних клубів, що виступають в 4 українських дивізіонах. Серед них – 3 клуби Одеської області – «Реал Фарма», «Балкани» та «Жемчужина». Директор футбольного клубу «Реал Фарма» Микола Ліховідов спростував інформацію щодо участі команди у договірних матчах. Наразі ми намагаємось зв'язатися із представниками «Жемчужини», аби отримати коментарі щодо ситуації. Вчора одеський чорноморець обіграв Полтаву в першому матчі за місце у прем'єр-лізі. Кирило Ковалець закинув м'яча через стінку зі штрафного. Рахунок 1-0 на користь чорноморця. Вболівальники поділилися враженнями від матчу з нашою знімальною групою. Поділіться враженнями про матч, будь ласка. Впечатление среднее, скажем так. Могло быть и лучше, потому что знаю команду «Черноморец» не понаслышке. Очень хорошая игра, мне очень все понравилось, прям супер, прям эмоции получил колоссальные. Игра была очень интересная. «Черноморец» выиграл 1-0, но еще предстоит ответный матч. Поэтому будем надеяться, что там тоже будет благоприятный исход и большой футбол в Одессе будет существовать, будет жить дальше. Матч у відповідь відбудеться у неділю 27 травня у Полтаві. Сьогодні по Одесі та області очікується мінлива хмарність без опадів, повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по місту Одеса 26-28 градусів тепла. По Одеській області 24-29 градусів з позначкою «плюс».
Температура морської води в районі пляжу Ланжерон 18-19 градусів. Атмосферний тиск 762 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря вранці 60%, в день зменшиться до 40%. Схід сонця о 5 годині 12 хвилин, захід о 20:35. На автошляхах області видимість добра. Це всі новини. Побачимось у наступних випусках фактів. А я передаю слово своїм колегам Володимиру і Зоряні. Друзі, ну як ви зрозуміли, в нас на часі рубрика про читання. І сьогодні ми знаходимося в українській книгарні, хочемо розповісти вам про деякі новинки. Але вирішили вас не повчати. Все ж таки, давайте розіграємо кілька ситуацій, які можуть статися в реальному житті. Я виконую роль такої собі, можливо, десь вередливої клієнтки, а наша шановна експерт Дарина допоможе нам обрати книгу до душі. Отже, історія перша. Вередлива клієнтка. Я з таким проханням прийшла до вас. Ну, розумієте, вже багато чого читала, і ну, майже неможливо мене здивувати, ось так вам скажу. І прийшла до вас, українську книгарню, може ви мені допоможете. Ну, нічого вже не можу знайти. Ну, що вас перенесу у сучасність. І покажу вам книжечку Юрія Андруховича. Це вже постмодерний роман. Так, якщо це модерн, то це постмодерн. Це перемішування свідомо всяких напрямків, це і містифікації літературні, і перекидання з одного часу в інший. І Юрій Андрухович, дуже відомий український сучасний письменник, патріарх постмодерної літератури, дуже знаний і перекладаний багатьма мовами, популярний в Німеччині, в Польщі. Ось, і його роман новий, називається він «Коханці юстиції». Ну, хто такі коханці юстиції? Це ті люди, які мають з юстицією певні такі стосунки. І тут він описує, називається це «Паранормальний роман». Він історичний. Герої цього роману ніяк один з одним не пов'язані. Це все злочинці. Але злочинці не звичайні. А злочинці дуже, знову ж таки, як Домонтович змальовує людей дуже контрастних. Так, і Андрухович зацікавився долями надзвичайних людей, які не були дуже високого морально-етичного, може, ну, цінності їх не були. Тим не менше, вони певний внесли в свій внесок. Ось, наприклад, це Міло Немирич, який жив на території Галичини на початку 17 століття. І він був такий, він був розумний, він складав вірші, він цікавився наукою. Притому він бешкетував, він грабував, він навіть прославився такою своєю витівкою, коли до Львова приїхав бестіарій одного італійця, який був там інтриганом і отруйником. Може, які люди зібралися? Так, він почав поробошляти тим, що возив бестіарій, тобто зоопарк по-нашому, цирк привіз до Львова, там були всякі індійські леви, леопарди, гіпопотами. І ось Саміло... Мабуть, так. І ось Саміло Немирич взяв і вночі повипускав цих звірів з кліток. І вони почали бродити по вулицях Львова, там когось загризли, комусь в сад залізли, там всі понищили яблука, ну і від собі гіпопотам, який блукає вулицями стародавнього Львова. Так, так. Карний. Тим не менше, Саміло був коханцем юстиції, і це все якось йому з рук сходило. Потім він домовився з власником цього бестіарію за дуже кругленьку суму, що він цих всіх звірів поверне йому. А, ось що було, це така афера була. Це була така авантюра, повернув. Потім виявилося, що ці дукати, які дав йому той...
Мікеляно, чи як там його звали, вони виявилися фальшивими. Це було зрозуміло, що коли він звірів випускав. Тобто ось тут ціла така галерея всяких злочинців, авантюристів, і читаєш і дивуєшся, як взагалі їм це все сходило з рук. Тому що закінчив своє життя Саміло Немирич монахом. І навіть так, тобто його ніхто не стратив і ніхто його не посадив. В тюрму він просто пішов і сховався в келії, навіть такі легенди ходять, що він ледь не там святим не став, що його тіло після того, як він помер, почало пахнути мальвами, не розкладалося і щось таке. Але це все, знову ж таки, постмодерний роман, паранормальний, тому важко сказати, де вимисел художній, а де правда. Так само тут є історія про Богдана Сташинського, вбивцю Степана Бандери. Є і про Альберта. Юрій Андрухович багато мандрував з своєю виставою «Альберто, бо найвища форма страху». І ось про цього Альберта історія. Альберт, якого спалили на вулицях Львова за найбільше злочин в історії міста, який взагалі був в історії. Що це за злочин, ви самі почитаєте, він був досить незвичайний. Що мені там було цікаво, що ось цей Альберт, він викрав у одного єпископа печатку, яка була зроблена з картоплі. А картопля на той час цінувалася вище, ніж слонова кістка. І ось він викрав цю печатку з картоплі і щось там дещо там пропечатав. Потім він поширював фальшиві індульгенції. Яка таке людина з фантазії. Кладіть, Дарина, мені сюди. Ось про подібних аферистів ця книжка. Обожнюю аферистів, мабуть, десь у... Ви повертаєте знов мені віру, мабуть, у минулому житті була аферистом. Можливо, кимось з цих героїв, хоча не дай Боже. Ну що ж, прослухали чудові поради від Тані Сільвестрової, та зараз поговоримо про арт-простори, які у нас в місті стає дедалі більше. Отож, Зоряна, розкажи про наших гостей. Сьогодні до нас в студію завітали організатори одного з найекстравагантніших нових арт-майданчиків нашого міста. Так, ми раді вітати Тетяну Петракевич, громадську діячку, голову організації «Мрій та дій», керівника та автора проєкту «Арт-балкон», а також Лесю Вербу, арт-діву та художнього директора проєкту «Арт-балкон». Вітаємо вас! Отож, сьогодні поговоримо про цей арт-майданчик і взагалі от хотілося б поставити таке питання. Як виникла ідея? Я достатньо часто буваю на цьому балконі, так як живу в квартирі, яка виходить на балкон. І от кожне утро я виходила, пила кофе на балконі, любувалася цією красотою. І там настільки класно і настільки здорово, прекрасний вид, що я все время думала... Скажи, що арт-балкон знаходиться в горсаду. Так, да, арт-балкон, ну хто не знає арт-балкон, то есть сам балкон виходить прямо в городський сад, да, ну і ви самі розумієте, який вид і яка там атмосфера. І кожен раз я думала о том, що мені дуже хочеться поділитися з кем-то вот этим вот состоянием, ощущением, когда находишься там. И потом уже в разговоре со своим супругом мы долго думали, что там может быть, и в какой-то момент я говорю, послушай, ну пусть здесь выступают артисты, поэты, актеры, музыканты, кто угодно. Прекрасное место, отличная локация, да, то есть открытое пространство, и в принципе, ну на мой взгляд, да, такие места должны принадлежать не только людям, да, которые там живут, да, но и, в общем-то, всему городу, потому что городской сад – это такое социальное, активное место, и там еще много людей находится, и ну, вот так вот пришла такая идея. Вы решили ее реализовывать власними силами? Как вы, чи были знакомы до этого?
Нас познакомили, ну, то есть все это происходило очень быстро, можно сказать, ну, не хаотично, очень быстро, спонтанно и быстро. Нас познакомили, общие знакомые, и как-то мы с первого буквально балкона, да, вот все срослось. То есть Леся, я скажу все-таки, да. Сначала был приглашен как в качестве арт-директора Стас Домбровский, такой известный наш поэт, очень талантливый человек, но он такой яркий индивидуалист, будем так сказать, да. И как индивидуалист он в командной нашей работе непростой, душевной, не получилось найти взаимопонимание, вот. Но пригласил он меня и еще одного человека, это третий участник нашего оргкомитета, Владислав Станков, который отвечает за свет, звук, и также мы все принимаем участие в составлении программы и приглашении людей. Вот. Ну и с первого балкона, я вышла на балкон, мне очень вдохновила эта идея вообще такого места в Одессе, да, и просто я почувствовала, как люди пробуждаются, в них их творческое начало, там, да, ну, еще не до конца убитая бытом, работой, там, сложностями жизни, да, как у людей начинают загораться глаза, как люди реагируют, аплодируют, комментируют наши прямые эфиры, там, оставляют заявки. То есть просто такой взрыв эмоций, да, и какой-то вот такой посыл с этого балкона добра, вот, и какой-то вот настоящее творческое начало, потому что эта акция благотворительная, и все, кто туда выходит, они именно делают это от всей души и сердца. И есть у нас профессионалы, да, с которыми мы общаемся и приглашаем выступить. А есть вот люди, так сказать, грубо с улицы, которые оставляют заявки, они, их работа прямая не относится к творчеству там, или чему-нибудь там, художественным свистам, они не занимаются напрямую, вот, но они всю жизнь мечтали это сделать и показать людям, вот они имеют такую возможность, и к нам потихонечку вот они смелеют, оставляют заявки, присылают. Я прошу, это несложно сейчас, у всех есть возможность техническая снять видеодемо небольшое для внутреннего просмотра, и выходят и дарят себя миру. Це чудово. Тобто така реалізація, як в старовинні часи було, то есть, різні артисти співали під балконом, а тут артисти співають вже на балконі і для людей, які дивляться на них з вулиці. І саме це цікавить, я думаю, багатьох перехожих і приваблює їх для участі саме у арт-балконі, так? Да, всі почали вспоминати стихи какие-то, знаете, то есть такое, это мы с помощью Татьяны запустили такую вот волну такого спонтанного творчества, и там же у нас и танцуют, у нас приходят артисты фламенко, и смотрят, что это на третий этаж, и как бы, ну, все равно, там у нас стоит доска, они поберут стыповки, мы там наклоняем микрофоны, то есть это все такое живое шоу. У нас на этих выходных выступала группа Jam Band, и тоже был такой веселая импровизация чисто в одесском стиле, потому что подставку для клавишных инструментов использовали гладильную доску. Для барабанов были тазики и бейсбольная бита. Вот, но в руках профессионала это было настолько колоритно, классно и, да, действительно круто. И народ подтянулся в горсат, и все стояли на ушах, вот, и радовались, танцевали, то есть вот, хочется, да, чтобы это изюминка была Одессы. Очень интересно, что несмотря на то, что мы планируем программу заранее, насколько это возможно, каждую неделю, да, на два выходных, а при этом во время выступления очень много экспромта, импровизации и действительно вот такого настоящего творчества. То есть там некоторые идеи выступлений рождаются прямо там, да, и то есть это вот творчество в процессе. Помимо того, что это классно выглядит снаружи, внутри там, ну,
просто сумасшедшая, классная обстановка. Mm-hmm. То есть сами артисты получают, ну, как нам кажется, да, большое удовольствие. По крайней мере, все благодарили, радовались и, ну, говорили о том, что готовы прийти еще, и говорят, приглашайте нас, пожалуйста. Ну, много, то есть обстановка, да, потрясающая. И знакомств, там потом внутри и уже и джем-сейшены, потому что у нас... Да, потом не хочется уходить, и все как бы... Балкон, время его закончилось, мы с 8 до 10 часов, а сейчас еще к нам потянулись диджеи, потому что диджеи тоже хотят самовыражения, и вот с 7 часов по воскресеньям будем приглашать разножанровых диджеев. Вот у нас в это воскресенье будет в стиле электросвинг, джаз, потом будет вечеринка танго, будут ставить музыку танго, и придут тангеросы и проведут мастер-класс внизу для всех желающих возле ротонды. Ну, такой у нас, мы балкон уже внедряется в Горсад, но это все настолько вот, ну, чисто по своему первоначальному посылу, поэтому быстро находит отклик. Да, и еще один момент, как анонс, да, по поводу субботы. В эти выходные Грузия празднует Дни Грузии, и мы, в общем-то, решили подключиться. У нас тоже немножечко будет с грузинским акцентом. Да, с грузинским. Будет суббота с грузинским акцентом, поэтому мы всех приглашаем. Я думаю, что это будет здорово. Еще есть время до субботы. Вдруг есть тут поющие знакомые грузины, вы можете оставить заявку на странице арт-балкона. Да. Можете телефонувати мені на номер, який ми бачимо, там на екрані будемо бачити. Так, до речі, ми зараз можемо бачити на екрані ось фотографії балкону, такі цікаві декорації. Можна сказати, так? Да, що нам от, в началі дуже помог Стальканат Арт, там карнавальне бюро Тетяни Нікітіної, тому що вони нам теж це все безвозмездно як дали поганяти декорації. Вот, і... Ну вот мы потихонечку меняемся, что-то, ну, обрастаем уже своим добром. Вот, то вот запустились с их помощью. Вообще очень много людей высказывают желание быть причастными к этому проекту. Это очень здорово, мы приветствуем и всегда открыты. Да? Вот кто-то нам подарил там флаг Украины, потому что первоначально мы брали там его в другом месте, да, ну, красивый, там всегда висел флаг, ну, вот, чтобы был красивый. Кто-то вчера привез цветы там для балкона, кто-то там приходит, делает видео, фотосъемку, да, то есть мы всегда готовы принять людей в команду, ну, одесситов, не только одесситов, которые готовы что-то делать для того, чтобы этот проект развивался. Поэтому, ну, здорово. Очень такая проявилась активность вот у людей. И, наверное, помимо творческой составляющей, этот проект еще важен тем, что мы показали, что одесситы могут самоорганизовываться для того, чтобы делать что-то классное. Это здорово. Так, а пригадайте свої перші враження під час там перед напередодні першого самого виступу. Там це було хвилювання, ви боялися, що як публіка відреагує, чи це було от, зайде і все. Ми були, по-моєму, настільки сконцентровані на самому процесі. Ну, то есть у меня, например, я выходила в качестве исполнителя, то есть я очень ответственная, я вышла сначала в халате, вот, как на балкон, то есть, ну, ага. Потом под халатом было концертное платье, потом я сделала там ха-ха, вот, и уже, да, я уже продолжала концертное платье. Это там такой адреналинный драйв, вот и именно почему-то, сам факт вот этой вот свободы, что ты можешь в центре города выйти на балкон и там весь голос там или ноги, душу там прочитать, танцевать, как-то себя проявить, это очень как бы такой сразу заряжает, вот, ну и отклик людей, потому что, да, то есть, или ушли, или развернулись, ушли, или стали, похлопали там и кричат «Брав!», ну, это такое, оно у нас вот живое, и зрители живые, это и действительно балкон, как все, знаете, как соседи, вот оно
Кстати, по поводу соседей возникают часто вопрос. Да, есть вопросы. Да. Сварится? Нет, соседи повезло. Радуются, соседи часть балкона, этого проекта, да. Собственно говоря. Да, да, с соседнего балкона всегда интересуются программой, потому что им интересно, что они сегодня будут слушать. Соседи внизу только благодарят и говорят: здорово, классно, вы делаете что-то такое, чего раньше никто никогда не делал. Ну, и нареканий никаких нет, ну и тем более, что мы выдерживаем все как бы законные нормы по времени, до 10 часов стараемся. И это согласовано еще. Да, и согласовано. Ну, то есть мы подаем заявку мэрии, с точки что зрения... у нас не хаос там царит, то есть что у нас мероприятие, чтобы мы не мешали другим. Да, и нам тоже как бы... Никто не мешал. Чтобы не было какофонии, не портить ощущения от горсада. Супер, це вашим сусідам, там сусідньому балкону дуже пощастило, в них віп-місця, вони можуть і як глядачі, і так за куліси одним оком глянути. А взагалі, окрім цього балкону, плануються ще якісь отакі арт-майданчики теж на балконах Одеси, взагалі, не тільки в центрі, якщо так можна виразити? Ну, я не знаю, вполне возможно, що у кого-то після там посещення нашого балкону. Вдохновителі. Да, то есть мы вдохновим кого-то. Давай я ще розкажу про все-таки, про, то есть, как бы, у Тетяни ця ідея возникла, как бы, само собой, там, да, за чашечкой кофе. Потом оказалось... Многие не знали, но там, например, там 8 лет назад у художника там Дмитрия Тюльфана тоже были первые выходки на балкон, вот, но как бы немножко в другом формате, вот, но мы их все равно, потому что они начали писать, мы первые были, ну, неизвестно, когда были первые, потому что это... Вот это не акция, а вот такой формат, он распространен вообще в мире. В Европе есть там канал «Культурный балкон», и вот, и, ну и вообще это было испокон веков. Поэтому вот сейчас мы, потом, может быть, кто-то другой, может, кто-то да, еще, то есть как бы, да, то есть, ну, этот, мы только за пробуждение здесь культурной очень Одессы. Важно, что действительно это происходит не в рамках какого-то вот проекта такого, да, с какими-то там своими целями, да, то есть это произошло спонтанно, более того, все участвуют на благотворительной основе, и это основа этого проекта, потому что, ну, то есть это можно делать за деньги, как коммерческий проект, в том числе творческий, ну, классно, да, как все концерты, ну, в основном делаются, да, но здесь вся суть именно в том, что это происходит по желанию артистов, И именно благодаря этому этот проект развивается, притом постоянно, иногда с такой скоростью, что мы не успеваем, как организаторы, да, то есть мы за ним бежим. И вот это вот ощущение, да, когда ты вот что-то придумал, а оно раз, и само по себе живет, и классно, и ты только успевай его поддерживать, да, правильно там направлять, ну, это супер. Понимаете? То есть, если кто-то такое создаст, это классно, и это тоже есть цель того, что мы делаем. Такое или что-то другое, но саму идею, что можно делать вот так, да, не вкладывая там чьи-то ресурсы или там не имея за спиной там каких-то, да, серьезных там спонсоров, благотворителей и так далее, подтримки финансовые, да. То есть это действительно проект, который сам себя развивает, и это очень и очень здорово. А мы, как оргкомитет, уже, ну, так, за ним бежим, мы уже, ну, выполняем такие, можно сказать, технические, но и творческие, конечно, тоже функции. Но, это ну, мне так. Влада не хватает нашего третьего, потому что если бы не его техническая поддержка, конечно, все... то есть можно... Можно просто крикнуть что-то с балкона или попеть, но если как бы иметь техническую возможность, то это совершенно по-другому выглядит. Очень благодарны Владу, потому что многие артисты, когда мы их приглашаем, они говорят: ой, а как же со звуком, это только капельно, да, и так далее. Мы говорим: ребята, все есть, все, что необходимо, скажите ваши требования, то есть звуковики работают, там работают профессионалы, и, ну, все выходит, мне кажется, здорово, то есть никаких таких моментов. Конечно, есть куда развиваться, и мы планируем это делать, но нет предела совершенства, да, но на сегодняшний планируем день... Планируем и экран, да. Экран, да, хотелось бы
поставить экраны внизу, чтобы, ну, лица было лучше видно, потому что, конечно, третий этаж, старый фонд, там достаточно высоко, ну, и есть расстояние, с которого комфортнее, да, ракурс, с которого комфортнее видно, поэтому, конечно, мы хотим экраны, можно еще играться со светом, ну, звук. И интерактив с жителями хотим, но в будущем сделать такое, чтобы внизу тоже какой-то был перекрестное выступление, и чтобы люди подключались, просто прохожие. Да. Дякую. І ще останнє питання, мене так цікавить. Як бути музикантом, які бояться висоти? Це балкон. Артистам. Смотрите, артистам. Вот в это воскресенье, в это воскресенье. Это очень классный вопрос, спасибо. В это воскресенье, опять же, совершенно спонтанно, я днем познакомилась с дочкой поэта Ивана Низового, с Лесью Низовою, и тут же пригласила, услышала, как она читает его стихи, тут же пригласила ее на балкон. Она согласилась, спасибо ей большое за это. Но перед тем, как выходить на балкон, она говорит: «Таня, я боюсь высоты». Я говорю: «Леся, я буду рядом, я тебя проведу». Да? На веревочке. Да, поставлю. Ты не бойся. Мы поставим так микрофон, чтобы, ну, не очень близко к перилам ты была. То есть все. Она вышла, прекрасно прочитала стихи своего папы, зашла обратно в комнату, в квартиру. Я говорю: «Ну как?» Она говорит: «Я поборола свой страх». Она говорит: «Мне было так комфортно». То есть там происходят какие-то фантастические, магические вещи, наверное. У каждого, вот у меня такое ощущение, что у каждого у нас из команды, и, может быть, даже у каждого артиста, ну, если он так задумается, есть свой какой-то челлендж, когда он выходит, да, свое какое-то испытание, когда он выходит на балкон, ну, в хорошем смысле этого слова. И я очень надеюсь, что они будут его проходить только там с позитивным каким-то эффектом. Ну, вот, вот так у нас получилось с Лесей. Я думаю, что все, кто боится высоты, приходите к нам. Дякую. Дякуємо. Це були Леся Верба, арт-діва та креативний організатор арт-балкону, та Тетяна Петракевич, автор та креативний директор арт-балкону. А зараз передаємо слово новинам. Вітаю, дякую, колеги. В ефірі програма «Факти». Керуючий футбольного клубу «Балкани» Дмитро Голубов спростував інформацію щодо участі команди у договірних матчах. Я себе вважаю нічим невиновним. Ні себе, ні все руководство, ні тренерський штаб, ні ігроків. Для мене це було кредо, що договірний матч футбольний клуб «Балкани» я не знаю, що це. Нагадаємо, правоохоронні органи провели понад 50 обшуків в 9 областях України задля виявлення організаторів договірних матчів. Серед підозрюваних – гравці, тренери, арбітри, а також президенти 35 професійних клубів, що виступають в 4 українських дивізіонах. Серед них – 3 клуби Одеської області – «Реал Фарма», «Балкани» та «Жемчужина». Директор футбольного клубу «Реал Фарма» Микола Ліховідов спростував інформацію щодо участі команди у договірних матчах. Наразі ми намагаємось зв'язатися із представниками «Жемчужини», аби отримати коментарі щодо ситуації. О 19.00 біля російського консульства в Одесі відбудеться акція солідарності з Олегом Сінцовим та іншими українцями, що опинилися в лапах російського тоталітарного режиму. Нагадаємо, кінорежисера Олега Сінцова звинуватили у вчиненні та плануванні терактів. За версією слідства, в 2014 році Сінцов створив терористичне співтовариство, учасники якого підпалили двері російської громади Криму і вікна відділення Єдиної Росії в Сімферополі, а також готували підриви пам'ятників Леніну і Вічного вогню. Український режисер отримав 20 років колонії суворого режиму. У березні 2016 року Сінцова етапували в колонію до Якутська. У 2017 році перевезли звідти в Лабетнанги. Свою провину він не визнає. Задля привернення уваги громадськості Олег Сінцов 14 травня оголосив голодування, яке вже триває 10-ту добу. Наша знімальна група буде присутня на акції солідарності. Дивіться сюжет в наступних випусках «Фактів». Вчора одеський «Чорноморець» обіграв Полтаву в першому матчі за місце у прем'єр-лізі. Кирило Ковалець закинув м'яча через стінку зі штрафного. Рахунок 1-0 на користь «Чорноморця». Поділіться враженнями про матч, будь ласка.
Впечатление среднее, скажем так. Могло быть и лучше, потому что знаю команду «Черноморец» не понаслышке. Очень хорошая игра, мне очень все понравилось. Прям супер, прям эмоции получил колоссальные. Не очень матч. Моменты, реализация моментов подвела у нашей любимой команды. Игра была очень интересная. «Черноморец» выиграл 1-0, но еще предстоит ответный матч. Поэтому будем надеяться, что там тоже будет благоприятный исход, и большой футбол в Одесі буде существувати, буде жити далі. Матч у відповідь відбудеться у неділю 27 травня в Полтаві. Сьогодні по 10 області очікується мінлива хмарність без опадів, повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по місту Одеса 26-28 градусів тепла, по Одеській області 24-29 градусів з позначкою плюс. Температура морської води в районі пляжу Ланжерон 18-19 градусів. Атмосферний тиск 762 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря вранці 60%, в день зменшиться до 40%. Схід сонця о 5 годині 12 хвилин, захід о 20:35. На автошляхах області видимість добра. І наразі це всі новини. Дивіться наступний випуск фактів о 13 годині 30 хвилин. А я передаю слово своїм колегам із редакції «Ранок». Дякуємо, Кирил. І наразі хочеться сказати, що до нас у студії приєднався ведучий та редактор Одеської обласної студентської ліги сміху Дмитро Шевчук. Дмитро, раді вас вітати. Доброе утро. Доброго ранку. Доброго ранку. Отож, перше таке питання. Всі знають телевізійну лігу сміху. А в чому різниця формату між нею та вашою? Ну, может быть, громко будет сказано, но разница минимальная на самом деле. А что самое? Какие сути видимости? Ну, единственное, что у нас на сцену выходят команды, о которых практически никто никогда не слышал, никто не знает. Это их первые шаги на большой сцене. Ну и, конечно, разница в том, что не сразу тренеры выбирают себе коллективы, то есть это будет со временем, это, скорее всего, будет только в финале, так, если открывать какую-то небольшую тайну. Но это все сделано для того, чтобы молодые команды набирались опыта, учились писать юмор, учились быть самостоятельной какой-то юмористической единицей, чтобы затем уже с наработанным каким-то материалом идти дальше, идти, возможно, в телевизор, в телевизионную лигу смеха, или как минимум в Одесскую лигу смеха. А взагалі-то які показники по командах у Одесі та Одеській області? Чи були такі, які запам'ятались на фестивалі Ліги сміху? Ну, я як редактор, я всіх пам'ятаю. Для мене всі стали як рідні за то время, що ми з ними працювали. Ну, дуже багато талантливих, які прям сразу бросаються в очі. Це і команди, які вже мають некий опыт виступлення. Наприклад, в Одеській Лиги смеха, которые проходили множество этапов своих разных формирований, которых я видел. Но также есть молодые команды, которые приехали с области. Есть такие команды, как Ширяева, Юность. Это просто что-то. Они на каком-то своем животном инстинкте делают такие смешные вещи, что это просто невозможно. Я стою, ну, во-первых, во время редактуры, вот мы там 2 недели с ними готовились, и каждая редактура у меня слезы. Я плачу от смеха, я не могу сдержаться. И я понимаю, что им неловко. Они такие: так, а это смешно? Или они с нас смеются? Или что вообще происходит? А я не могу, я не могу сдержать смех. И, конечно, когда уже был фестиваль, я стоял за кулисами, команда выступает, я, естественно, за них очень переживаю. И я слышу реакцию зала на это. Ну, это просто что-то. Там просто ребята вышли и разнесли всех. После этого Ширяева, а что, это что, они где-то играли, кто это такие, откуда они вообще взяли? Что вообще произошло сейчас? Никто ничего не понимает. Ну, блин, ну как смешно. Это, конечно, но это не единственный показатель. Очень много хороших команд.
очень жалко, что со многими командами из области и из Одессы мы в процессе подготовки, например, к фестивалю пришлось отсеять. И на фестивале мы попрощались с двумя командами, потому что очень много, да, как бы формат не выдерживает такого количества команд. Но те, что остались, ну, каждая команда очень ценный какой-то коллектив, и каждый приносит в юмор что-то свое, что-то новое, это очень интересно, и я всем рекомендую ходить, смотреть, это того стоит. А з яких ще місць, там, може, по таких, скажем, географічних точок на нашій карті області беруть участь у Лізі сміху? Я не знаю, может быть, так получилось, потому что это юмористический проект, но вот приезжие команды — это действительно вот находки. Это у нас Килия, это у нас Веселый Кут, это у нас Ширяева, как я уже говорил, это у нас команда из Ананьева. То есть, ну, как-то вот оно так сложилось, что, видимо, вот эти ребята такие, так, подождите. Я там 18 лет прожил в Ананьеве. Наверное, мне нужно в Лигу смеха. Поэтому достаточно обширная география. И даже команды, которые представляют как бы Одессу, это все равно, это же вузы, поэтому очень много приезжих. Это, ну, я не скажу, что прям вся Украина, но большая ее часть точно, потому что очень много молодых ребят, которые поприезжали откуда угодно. Така собі збірна селянка, як я розумію. Молоді команди, вони самі пишуть гумор, чи, можливо, в них є спеціальна людина, яка виступає автором, чи, можливо, є якісь команди, які як протеже якогось більш відомого гумориста, як проект? Что очень радует, то, что все команды, по крайней мере, которые только начинают свой путь в юморе, в Лиге смеха, которые делают свои первые шаги, они все только сами работают, только сами пишут, никто им в этом не помогает. Вот редакторы выполняют свою задачу только, ну, ребят, ну, вот это можно поменять, вот это можно сделать лучше, вот это можно переставить местами, получится еще лучше. То есть мы их только направляем, но ребята работают сами, все пишут шутки, и это правильно. Понятно, что, возможно, если они когда-то чего-то добьются, не пойдут дальше, то им придется работать и с авторами, и с различными профессионалами. Но сейчас они учатся, а учиться, как говорится, нужно только на своих ошибках. Поэтому вот что придумали, то и показали люди. Так, дякую. Перепрошую, у нас тут дзвінок в студії. Так. Алло? Доброго вмикай, ранку. Вмикай гучний зв'язок. Алло? Вас не чутно. Алло? Главное, чтобы не моя душа. Так, слухаю вас. Алло. Так, ти, я думаю, я вам... Увімкни гучний зв'язок, так. Так, вмикай, Зоряно. Зараз, секунду. Так, ви можете зараз в прямому ефірі задати ваше питання. Ні, там пропозиція, це до вас звернення. Так. Кажіть. Алло. Здравствуйте. Спрашивайте, не стесняйтесь. Щось зі зв'язком наразі. Так. Дуже погано чутно, але... Я вас почула, ми потім з вами зв'яжемось. Я зараз перекажу ваш зміст нашому гостю. І він дякую, дасть відповідь наразі у прямому ефірі. Отож, що питала наша телеглядачка? Це представник Куяльника санаторію, і вони хотіли вас запросити. Я потім, якщо ви будете не проти, дам ваші контакти, і думаю, ви зможете скоординуватись якось. Я ще молодий, але чому б не з'їздити в санаторій? Тим більше, це також Одеська область. Такий собі... І... Може, і там команда якась наразі створиться і теж це буде брати участь. Чим більше молодих талантів, тим краще. Добре, а
Скажіть, може, у вас є якась рекомендація, що стосовно написання гумору для молодих та починаючих команд? Може, є якийсь підручник, де вони можуть прочитати, як писати гумор взагалі і як писати жарти? Я б також почитала. Да, в принципі, нету такого какого-то учебника или руководства к действию, что ты прочитал и ты все, пошел и написал смешную шутку. Нету человека, который захотел написать шутку, сел, написал одну шутку, она получилась смешная и все. Это только опыт, это только время, это только нужно сесть и писать, писать, писать. Изначально то, что тебе кажется смешным, потом перерабатывая какой-то опыт, общаясь с людьми, наблюдая за тем, что вокруг происходит, наблюдая за тем, над чем в принципе сейчас смеются люди. Все это со временем превращается в более качественный какой-то материал. Но это все только какое-то твое восприятие, как ты это понимаешь. Конечно, нужно читать литературу, нужно смотреть какие-то, да, фильмы, нужно смотреть юмористические передачи, нужно перерабатывать весь юмор, отсеивать. Ты когда начинаешь сам писать шутки и смотришь там по телевизору, и ты уже, ну, понимаешь, что ну, вот здесь я бы сделал по-другому, вот это вот не смешно, вот тут можно было бы лучше. И за счет этого ты уже в своем материале, не повторяя тех ошибок, ты уже что-то ну, делаешь новое. То есть нельзя просто сесть от всего, отстраниться и придумать что-то новое. Это нужно переработать весь как бы наработанный материал уже, который существует в принципе, и из него постараться какой-то там, вычленяя какой-то, где-то ход какой-то интересный, где-то какой-то оборот интересный. И все это складывая, получается что-то новое и более смешное, более интересное, более современное. То есть как бы юмор, он же тоже не стоит на месте, да? Мы же как-то пришли от немого Чарли Чаплина, который был на то время невероятно смешным. Но сейчас, ну сколько людей посмеются с того кино, которое было тогда. Да, все посмотрят и скажут, да, круто, тогда умели. Но смех это особо не вызовет. Сейчас юмор прогрессирует, надо что-то новое, что-то интересное. Поэтому, рамки расширились. Конечно, конечно. Тому... Из-за этого иногда я встречаю такое мнение, как ну все, шутить не о чем. Ну не может же такого быть. Как бы все развивается, все продвигается. Я думаю, что повод для юмора можно найти всегда. И возвращаясь к вашему первоначальному вопросу, нельзя что-то прочитать и научиться. Нужно просто делать, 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 писать, писать. Нужно очень много времени уделять юмору, если ты хочешь этим заниматься. Не бывает так, что ты захотел выступить на каком-то юмористическом проекте, например, как вот Одесская областная студенческая лига смеха, и у тебя завтра выступление, и ты сегодня сел, да я сейчас за часик. Такого не может быть, это однозначно. Только время. Так. І останнє питання хотіла таке задати. Як ви навчились казати учасникам, що їх жарти, ну, таке щось? Чи у вас є якась своя стратегія, там, типу, там, не щастить в гуморі, пощастить в коханні, там? Немає такого болю маленького в серці, що десь неприємно так казати? Да, собственно, я ніколи нікому не говорю, що це не смішно. Я всегда говорю, это не смешно вот в этом формате, в том, в котором мы сейчас работаем. То есть есть очень много других проектов, других мест, где можно пошутить и где будет смешная та или иная шутка. Просто любая лига, любой юмористический проект – это в первую очередь проверка чувства юмора редактора. То есть если редакторам, там, организаторы доверили, что вот вы делаете этот проект, то команды так или иначе, они понимают, что нужно, ну, как-то подчиняться. То есть мы же не говорим, что все это не смешно, уходите отсюда. Мы говорим, ребята, это вот в другом проекте, возможно, пройдет. Но здесь вот мы видим это немножко по-другому. Давайте посмотрим, как сделать лучше, давайте посмотрим, как сделать смешнее, чтобы зрителю от этого было как минимум комфортно. Потому что ну, тоже, ну, я не могу сказать человеку, что у тебя не смешная шутка. Он потом пойдет, расскажет ее, ну, там, в массы, и все посмеются, и он мне скажет, ты был неправ. И я действительно буду, ну, неправ. Я считаю, что нету не смешных шуток.
есть уместные и неуместные. Вот мы пытаемся сделать так, чтобы все были уместные, и чтобы всем было смешно, чтобы все смеялись, все радовались. Виникала такая ситуация, что вы доказывали зворотне командам, коли вони кажуть, та це ж смішно, це працює у цій, у цьому образі. Ви доказували колись, що ти, хлопці, тут дійсно не може бути такого. Немає місця у вашому виступі отака, отакий жарт. Ну, чесно, от у мене не було такого, що прямо ми з кимось спорили і доказували. Обычно все закінчується, коли там мені команда говорять, ну це ж смішно. Хорошо, іди показуй. И потом команда такая, ну ладно, ну мы тут еще вот как-то подумаем, переделаем, мы все понимаем. Ну, у нас не бывает такого, что там, знаете, какой-то спор прям возникает, что все это не смешно, это неправильно. Не бывает такого. Ребята, вы можете сделать смешнее? Да, мы можем, мы сделаем. Вот, вот так. И в конечном итоге на фестивале, ну прям круто. Ну і наостанок назвіть, будь ласка, 5 команд, які особисто вас чимось зачепили, окрім Ширяєва, якщо є така можливість. Ширяєва – це топ. Да, я чесно, 5 команд виділити, ну прям, ну не смогу. Для мене всі якісь такі родні, такі всі смішні, всі інтересні. Ну а які цікаві, нестандартні, скажімо так? За кем прям рекомендую следить в плане какого-то там... обычному зрителю я советую просто смотреть на все команды, это смешно, и просто смотрите, получайте удовольствие. Я могу дать рекомендацию ребятам, которые хотят чему-то научиться, глядя на команды. Это, безусловно, есть команда 3D Одесского национального университета, это кинокоманда, она себя позиционирует. Очень качественный юмор у ребят. Возможно, где-то можно добавить юмора, чтобы стало еще смешнее, но с точки зрения качества подачи, очень классно. Это прям вот то, что требует Лига Смеха. Это полноценное выступление, это так называемое полотно с драматургией, с сюжетом. Очень круто. Раз, команда. Конечно же, в студенческой Лиге Смеха у нас есть опытные команды, которые пошли туда нарабатывать материал, за которыми тоже нужно следить. Это сборная медиков Одессы. Да. Это команда Игорь. И это команда Богема, которая представляет как раз Веселый Кут. Это три команды, которые представляют сейчас Одессу в Одесской Лиге Смеха, которые прошли тоже в сезон. То есть за ними, безусловно, нужно следить. Они делают качественный юмор. Так, и они достаточно давно играют. Да, они уже опытные, но я считаю, что нет ничего плохого в том, что опытные команды идут в такой проект, как там студенческая областная Лига Смеха. И... это круто, когда совсем молодая команда выходит на сцену первый раз, и сразу же вот она за кулисами наблюдает, как себя ведет команда, которая уже какое-то время поиграла. Дякуємо. Дякуємо, Дмитро. Вам дуже цікаво, спасибо. Дуже було цікаво. Нагадуємо, що у нас у гостях був Дмитро Шевчук, редактор, ведучий Одеської студентської обласної ліги сміху. А зараз наразі давайте подивимося музичний кліп, після чого ми продовжимо. Коли мандуєш не по світу, бо ти чекаєш не по світу.
є чого лякатись, кого чекаєш ти поради, треба тобі про це знати. Я теж був у цьому стані, дивився, мов це на екрані, коли не мав ще є надії, і сила волі вже не діє. Але я знав, що це пройде. Тож ми продовжуємо нашу програму «Ранок» і також хочемо вас сьогодні ознайомити з сьогоднішньою свіженькою афішою. Отож, що сьогодні відбудеться в Одесі, куди варто сходити, що відвідати, на що подивитись, зараз ми, власне, і розкажемо. Тож, в Одеському театрі опери та балету відбудеться сучасний балет «На дві дії долі» Юлії Гомельської. У Музеї західного та східного мистецтва продовжується виставка абстракціоніста Михайла Дзиндри, представлені скульптури пластичних асоціацій, абстрактні форми та рельєфні портрети. Хочу зазначити, що одесити мають змогу відвідати також і захопливий віртуальний тур музеєм модерної скульптури Михайла Дзиндри завдяки функції перегляду через VR-окуляри. Також до дня народження Романа Карцева відбудеться прем'єра документального фільму «Наснився мені Чаплін». Фільм знімався в Одесі в 2014 році, і продюсером його виступив Олексій Овчинніков. Кінопоказ відбудеться у Всесвітньому клубі одеситів. Наразі Єврейський культурний центр показує виставу «Круті віражі». Це пікантна французька комедія «На одну дію». Відразу дати від воріт поворіт Ловеласу, це дуже цікава така тема. І саме цю тему і саме цю виставу глядачі можуть подивитися у Єврейському культурному центрі. Коротко про неї пишуть так. Це збудлива, пікантна і захоплююча авантюрна комедія по одній з найкасовіших п'єс Франції, написаної спеціально для місьє Алена Делона. Тобто тепер і в Одесі можна подивитися, яка ж п'єса саме була написана для Алени Делони. Поспішайте бачити, і, Зоряна, що в тебе ще є?
Також сьогодні відбудеться джазовий вечір в Urban Music Hall'і, і на сцені знамените тріо Олексія Петухова. Це видатний джазмен, піаніст, композитор, аранжувальник і диригент джазового оркестру Миколи Голощапова. Також учасниками тріо виступають Валерій Буримченко – контрабас, Сергій Ахджиєв – барабани та Катерина Кравченко – власний вокал. В театральному просторі ТЕУ відбудеться прем'єра вистави «Омут. Катастрофи» на одну дію за мотивами п'єси Василя Сигарева. От. Про цю виставу критики пишуть так. От, якби Достоєвський жив в наш час, він писав би отак. Друзі мої, простіть у Бога веселощів, будьте веселі, як діти, як пташки небесні, і нехай не бентежить вас гріх людей в вашому укладенні. Не бійтеся, що затре він залежить лише від вас і не дасть йому здійснитися. І не кажіть сильний гріх, сильне нечестя, сильний серед поганого, а ми самотні і безсилі. Отож, бережіть, діти, цього зневіри. Знаєш, Вова, от, власне, на цю виставу я вже придбала квитки. А ти куди би сходив сьогодні? Наостанок хотілося б зазначити ще, що сьогодні відбудеться захід під така акція під назвою «Free Сенцов». Нагадаємо, що Олег Сенцов – це український режисер кримського походження, який був заарештований у 2014 році. Всі небайдужі можуть піти і підтримати його. А наразі наш час вичерпано. Наш прямий ефір підійшов до кінця. Отож, з вами були Зоряна Безпалько та Володимир Заюнчо, Заюнчковський, а також команда інформаційного розважальної